Доброго ранку. Четвертий телеканал розпочинає свій інформаційний день. Ви дивитесь програму «Опорі». Мене звуть Марина Рева. І отож, про головні новини цього ранку давайте дізнаватись разом. Загинуло троє цивільних. В Афганістані стався теракт поруч з американською авіаційною базою в Ваграмі. Як повідомляє BBC, вибухнуло кілька автівок із закладеними вибуховими пристроями. Попередню атаку влаштував терорист-смертник. Його ціллю, ймовірно, була лікарня, розташована поблизу військової бази. Обговорили становище у Криму, представники Євроспілки та України провели зустріч у Брюсселі. Про це повідомляє Європейська служба із зовнішніх справ. Як зазначають, сторони надали оновлені довідки про свою політику щодо півострова, зокрема про санкції. Також домовилися про співпрацю на міжнародних форумах. Як йдеться у повідомленні, зустріч провели вже всьоме. Операції з розділення «Нафтогазу» звільнили від сплати податків. Набули чинності зміни до податкового кодексу, що роблять можливим анбандлинг. Вчора документа опублікували в парламентській газеті «Голос України». У понеділок закон підписав президент. Я нагадаю, 1 грудня набули чинності зміни до закону про публічні закупівлі у зв'язку з анбандлингом «Нафтогазу». 23 гривні 69 копійок. Такий курс долара встановив на сьогодні Національний банк. Проти вівторка вартість валюти не змінилася. Також на колишньому рівні залишився і курс євро 26,24. В останні іноземні валюти коштували так дешево у січні 2016 року. Особливий статус ОРДЛО продовжать на один рік. Відповідний законопроект напередодні внесли до Верховної Ради голова фракції «Слуги народу» Давида Рахамія та його заступник Олександр Корнієнко. Документ зареєстрований під номером 2569 і пропонує зміни до закону про особливий порядок місцевого самоврядування. Я зазначу, що саме це президент Володимир Зеленський пообіцяв на брифінгові за підсумками нормандійської зустрічі. Я цитую: «Будемо його продовжувати. Це тимчасовий закон. Нам легше зараз продовжити цей законопроект, а пізніше внести формулу Штайнмаєра, побачивши, що ми наближаємося до деескалації», – сказав тоді гарант. Нагадаємо, що раніше під час свого прес-маратону Володимир Зеленський заявив, що відкидає ідею проведення референдуму щодо закону про особливий статус Донбасу. Утім, за його словами, законопроект про особливий статус Донбасу потрібно обговорити із суспільством, з журналістами у Верховній Раді і лише після цього винести на голосування. Усі події дня, що на часі, будемо обговорювати з гостем нашої студії. У цій годині Олександр Москалюк, кандидат юридичних наук. Добрий ранок. Доброго дня. Пане Олександре, закон про особливий статус Донбасу знову на порядку денному, внесений вже у Раду під новим номером. Внесли очільники фракції «Слуги народу». Я згадую, якщо на початку жовтня президент Зеленський говорив про те, що буде новий закон, що вони не будуть пролонговувати цей старий, що буде запропоновано нового документа, утім зараз прийнято рішення пролонгувати цей. Чому? І як ви загалом оціните той документ, який діє, да, до 31 грудня, той старий? Чи варто щось там ще дивіться, тут є кілька моментів. Момент перший, Зеленський, він же ж коли йшов на вибори, фактично за рахунок того, що використовував дуже загальні формулювання, об'єднував дуже різнобарний електорат. Угу. І тепер йому в зв'язку з цим виникають складнощі. Тому що люди, які за нього голосували, насправді можуть сповідувати кардинально протилежні позиції. І в нього цих червоних ліній, ну це вже слово вже стало так, да, банальне, да. Але разом з тим, настільки багато, що він як от вуж на сковороді, на пательні вимушений, да, от постійно намагатися десь правильно і знаходити формулювання, і дійсно викручуватися. Звичайно, що в цьому відношенні політики, які чітко артикулювали свою позицію, вони втрачали із-за цього десь електоральні бали, але вони вигравали в іншому, в стабільності свого якраз цього електорату, ну і відповідно в стабільності своєї політичної позиції. Тому що Ющенка – це одна позиція була, там, яка… Ой, даруйте, Порошенко. Одна позиція, яку він артикулював. В Бойка і інші прямі перемовини, але вони артикулювалися, вони якось більш-менш були зрозумілі. А тут Зеленський, він, ну, фактично
нічого не говорив в цій частині. Якщо окреслити основну суть законопроекту, закону, да, того старого про особливий статус Донбасу, якщо глядачам от роз'яснити, яка його основна ціль? Тому що, якщо згадувати, то Порошенка і його команду теж дуже критикували за цей документ. Да? А зараз виходить, що ми продовжуємо цю саму історію. Абсолютно правильно говорити. Фактично, це документ мертвий був з самого початку, тому що там використовувалися загальні формулювання. Для того, щоб його реально застосовувати, треба було ще приймати інші закони. Ну, от зараз теж складається така от ілюзія, що ну, треба два закони прийняти, пов'язаний з амністією один закон, і інший якраз з цим от особливим статусом. Насправді, закони, які треба приймати для того, щоб реально це все діяло хоч в якомусь варіанті, чи в одному, чи в іншому, да? Ну, це ще там 2-3 закони, як пакет мінімум. Треба, що пакети, приймати. І це стосується, по-перше, треба вносити зміни до закону, який врегульовує питання судоустрою, до закону, який врегульовує питання прокуратури, до закону про місцеве самоврядування. Ось ми з вами вже відразу про 3 закони про згадали. Про 3 вже згадали. Да. Але, пане Олександре, але дивіться, тут же в чому річ? Якщо ми говоримо про особливий статус, то в команді президента нас запевняють, що не йдеться мова, там, не дай Боже, про федералізацію. Да, мені... Що мається на увазі особливий статус? Я тримаю в руках оце комюніке, да, яке було, і кажуть експерти, що ось сама дефініція про особливий статус, вона в дужки там винесена, і це вперше, да, коли в такому документі саме на цьому заакцентована увага, що особливий знаєте, статус. Бо звучало особливий порядок місцевого самоврядування. Да, це звучить. Розумієте, в чому тут питання? От коли нам кажуть, там, ми не допустимо федералізації, мене це смішить. З однієї простої причини. Тому що сутність явища, вона визначається не те, як ми його назвемо, а що це явище за своєю сутністю. Угу. Ну, це навіть з точки зору права є такий принцип, що ви можете назвати договір, як ви хочете, але юридичні наслідки цього договору будуть пов'язані з тим, яким він є по суті. Ви можете сказати, що це договір дарування, але якщо ви передавали за відповідну річ чи майно, нерухомість, гроші, то це не договір дарування, буде це договір купівлі-продажу. Так я до чого це кажу? Можна казати, ні, федералізація, але якщо ви передбачаєте, що прокуратура повністю формується в межах оцього, цих от окремих районів Лугансько-Донецької області, передбачайте, що повністю формується судова система самостійно, без жодного впливу центральної влади в Києві. Місцеве самоврядування, передбачайте неможливість скасування актів місцевого самоврядування центральною владою чи там конституційним судом. Може, це децентралізація? Ні, це не децентралізація, тому що навіть при децентралізації повинен зберігатися хоч якийсь вплив. Навіть коли ми кажемо про Автономну Республіку Крим, то в нас було завжди там, хоча і більший рівень автономії, ніж в інших областях, але було таке явище, як представництво президента. І фактично це достатньо була впливова фігура, і був механізм, в принципі, скасування цих от актів, які приймалися владою, через, в тому числі, Конституційний суд. А тут ці всі речі, вони не обумовлюються. Якщо повністю йти по тому варіанту, який мав місце, і його реально втілювати, ну, то це означає, що фактично в нас формально існує одна єдина Україна, але насправді є одна держава Україна і є окрема держава, окремі райони Луганської, Донецької області. І тут мені здається, що теж треба про це ну, там, відверто говорити. До речі, це ситуація зворотня, як в Росії, тому що про Росію завжди кажуть, як про федерацію. Ну, зараз там трошки змінилася ситуація, трошки вони вимушені йти на послаблення, але по формальним ознакам низки є дві держави в світі, які формально називаються федерацією, але завжди виникають питання, наскільки це дійсно федерація. Це Індія і Росія. Ну, тобто, оскільки в Росії вони знають цю практику, коли формально можна називати речі одним чином, да, але насправді вихолощувати сутність. Так от мені здається, що тут якраз Зеленський ну, чи свідомо, чи не свідомо, але він теж називає речі не своїми іменами. Вважаю за необхідне інкорпорувати формулу Штайнмайера в українське законодавство. Кажуть і політики сьогодні, да, і загалом розриваються соцмережі від того, що саме імплементація формули Штайнмайера в законодавство, воно є найбільшою зрадою, яку Зеленський привіз з нормандського формату, да, по суті, про те, що це домовились. В цьому контексті головне питання – вибори до того, як отримаємо контроль чи після? Ну, бачите, контроль над кордоном, тут питання, мається, да, я розумію, да, тут питання до президента Порошенка ще.
коли укладалися ці мінські домовленості. Я розумію, надзвичайно була складна ситуація, але разом з тим саме цей порядок розміщення норм і пунктів, він для нас створив тоді вже небезпеку. Так, да, зараз можна намагатися по-різному тлумачити, є підстави. Можна використовувати навіть, до речі, ту логіку, яку завжди Російська Федерація використовує. От вона ж навіть побуде, якщо ми згадаємо з вами Будапештський меморандум, як, які були висловлювання. В тому числі там в Путіна, да? Ну це ж не я підписував, то чому я повинен нести відповідальність? Можливо, тоді може такий варіант і поведінки, і Зеленського теж може бути. Ну, він десь в якійсь мірі дрейфує до цього варіанту, насправді, да, каже про те, що, ну, не я ж підписував, там, поганий Порошенко, але ми повинні виконувати. Ну, але все одно мінські домовленості стали основою нормандського формату. Да, безумовно. Ну, ви ж бачите, Ангела Меркель теж ж сказала про те, що мінські домовленості – це основа, але що цей документ… Але що їм може... потрібен апдейт. Да, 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 да. Відновлення, да, дійсно, треба якісь там… Трошки якихось змін він має зазнавати. Ну, очевидно, ми теж повинні на цьому стояти, тому що проблема в самих оцих мінських домовленостей, вона дійсно існує. Хоча, звичайно, що можна намагатися тлумачити і іншим чином, але тут же ж, розумієте, коли такий документ, як там півтори сторінки, то його тлумачити можна дуже по-різному, тому що самі формулювання, вони достатньо розмиті. А якщо зменшити шрифт, то взагалі це одна сторінка. Так. Ну, тут же багато йшлося, коли ми, якщо ми говоримо про мінські домовленості, про мінські ці угоди, багато йшлося про їхню юридичну силу і вагу. Так? Юридична сила в них є, тому що Радбез, Організація Об'єднаних Націй, визнав. Так. Так, але чи не вийде так з оцим комюніке, яке було укладено як результат цієї зустрічі в Нормандії, що кожна зі сторін буде, власне, це як з Мінськом цим буде, да? Що кожна зі сторін може трактувати його по-своєму. Так, а то воно так і вийде. Воно так і вийде, я з самого початку це розумів. Я, коли там всі дивилися, намагалися там вникати в те, що відбувається в Парижі, я спокійно в 22 години ліг і вранці проснувся і побачив, що насправді відбулося те, що всі насправді то і очікували, хто більш-менш розуміє, що, звичайно, в Росії все рівно буде нас зберігатися свої якісь там інтереси, і потім все рівно буде своє бачення бачити, своє тлумачення, ми будемо своє тлумачення бачити. Розумієте, коли існує конфлікт, то для того, щоб дійсно якісь прийняти таке глобальне рішення, ну, то це має бути не сторінка, не півтори. Дайтонські угоди, про які всі говорять, 15 сторінок чи 20 було. Так. Ну, то це ж зовсім інші об'єми. А ці об'єми, вони ж впливають і на все решта. І, до речі, тут, правда, ще є один момент. Для того, щоб Дайтонські угоди врешті-врешт всі підписали, ну, то там більше 10 зустрічей відбулося. У нас навіть в цій частині, звичайно, що говорити про щось дуже складно. Наскільки висока у вас впевненість в тому, що за законопроекта оцього нововнесеного, але пролонгація старого про особливий статус, буде підтримана монобільшістю і що знайдуться голоси в необхідній кількості за те, аби проголосувати за цей документ? Зрозуміло, що якщо ні, то в поміч може стати там представники фракції опозиційної платформи «За життя», до прикладу, та, які позафракційні, до речі, теж. Але, і тоді логічно було би насправді, розумієте, це теж дуже цікавий момент. Можливо, і солідарність європейська теж повинна тоді підтримувати відповідний законопроект, цікаво, тому що за логікою речей... Вони будуть наполягати, що там, ну, з Штайнмайера формулою тут, да, можуть бути питання. Але я все до того, що крім того, що у фракції «Слуги народу» там свої проблеми і скандали, вони не можуть вмиритися там разом, але, ну, це таке питання, яке електорат буде дуже чітко слідкувати, виборці будуть слідко чіткувати, хто як голосував, да, тому що, ну, неоднозначна позиція, є дискусії, як тут будуть домовлятися. Ну, така, це те, що ми з вами спочатку говорили. Популіст, він потім їй приходить до влади, ну, іншими словами, я, знову ж таки, слово «популіст» не використовую комусь там в негативному значенні, просто як даність, да? Популіст, що означає, що це людина, яка використовує загальні формулювання, які дають змогу бачити кожному те, що він хоче бачити. Так от, якраз в цій частині він потім приречений потрапляти в такі неприємні достатньо ситуації, які можуть виникнути в Зеленського зв'язку з цим. І знову ж таки, ми говорили про те, що був дуже різносторонній електорат, так от рівно в тій мірі, в якій різнобарний цей електорат, так само, ви правильно абсолютно говорите, і сама оця політична сила, сама фракція теж, вона зібрана з людей, які інколи займають діаметрально, дійсно, реально, діаметрально протилежні позиції.
Ну, я думаю, що поки що на цьому етапі їм ще вистачить голосів. Я думаю, що все-таки, виходячи з того, яку лінію поведінки займає команда Зеленського в інформаційній сфері, їм вдасться все-таки втримати високі рейтинги, за рахунок чого Зеленський завжди дуже вдало використовує тему обміну заручниками. Як тільки рейтинг десь загрожує до провисання, ця тема десь вона в тому числі актуалізується, і ми ж зараз бачимо теж. От, це не найбільша перемога в Парижі. Так, от я ще теж спілкувався з своїми товаришами, то от вони ще теж тоді говорили десь місяць назад, коли вже всі почали вести мову про зменшення рейтингу, ну, під Новий рік має відбутися обмін заручниками, і це відразу, знову ж таки, десь підніме. Але, дивіться, там теж і багато питань по обміну, тому що планувалося всіх на всіх, а буде обмін, якщо пам'ять мені не зраджує, за узгодженими списками. Та? Це далеко не всіх на всіх, тому що, ну, я так розумію, що це не йдеться про тих в'язнів сумління, яких там, які є в Росії, і це не йдеться про тих, хто Криму. Та? Йдеться про тих, хто в буцегарнях Донбасу, я так розумію. Ну, ви знаєте, 72 людини. Тут є два моменти. Момент перший, що завжди будь-які перемовини, пов'язані з обмінами заручниками, це дуже складний процес. І навіть, в принципі, обмін там, повернення однієї особи, це вже має значення принципове, ну, як для Ізраїля. Це такий гуманітарний аспект. Можна таким чином цю ситуацію зображувати. Можна зображувати, я не кажу, що так вона в свідомості Зеленського, але в принципі теоретично, да, якщо так виходити з того, що все-таки всі політики вони циніки. З іншого аспекту, як в тому анекдоті, коли є батько-адвокат, син-адвокат, і от син-адвокат приходить до свого батька, каже: ну, я виграв справу, а батько хапається за голову. Що ж ти зробив? Вона ще твоїх дітей годувала. Ну, тобто, да, та сама історія, що політики можуть виходити з того бачення, що фактично завжди можна на цій темі заробляти собі оці політичних дивідендів. Політичні дивіденди. Але я чесно кажу, я знову ж таки, я не кажу, що Зеленський так думає, але просто є два варіанти, два сценарії. Два сценарії. Можна... Якщо ви заговорили вже про політичні дивіденди, то ким повертається Зеленський в Україну і наскільки його рейтинги тепер або втримуються, або зростуть, або впадуть від того? Бо ми бачили певний спад, говорили про це, але ось що стане саме обмін тим каталізатором, який потягне рейтинг догори. Ну і загалом щось же має відбутися в цих соціологічних показниках після зустрічі в Нормандії, бо це, ну, бачите, був такою точкою. В нас в Україні ці от електоральні рейтинги дуже різко змінюються. Тому, звичайно, тут існує ця чутливість до таких тем. Я не думаю, що там його рейтинг навіть від обміну заручниками, якщо він буде, аж так сильно збільшиться. Але в цілому він не привіз якихось там таких поразок. Але цього... зради, да, такої тотальної не привіз. Я ж кажу, що він не привіз ніяких зрад, і відсутність зрад і поразок, що воно вже є перемогою. Критики визнали, да? Що визнали і найбільші критики, власне, за. Але я хочу сказати, за великим рахунком, ну, це теж було прогнозовано, що зради він не, для мене особисто, що він не привезе. Так само, от в мене було розуміння чітко, що буде досягнуто, наприклад, питання щодо обміну заручниками, тому що це треба в тому числі і Путіну. Та, і на цьому вже буде. А все решта, що воно буде десь залишатися в межах плюс-мінус того, що є на сьогоднішній день. Ну що за великим рахунком? Домовилися лише про розведення військ в трьох точках. Ось один момент, ну і те, що теж відбуватимуться далі. Домовлятися, бачите, далі це зустріч, стане таким... Да. Ну, як завжди, там, через 4 місяці чи там... Ну, але слухайте, те, що домовилися зустрітися ще через 4 місяці, запланували якийсь певний обсяг роботи на цих 4 місяці, це дає підстави нам говорити, що, ну, принаймні, розблокована трохи ситуація, да? Що про ту відлигу, про яку писали і закордонні ЗМІ, що ще не мир, але відлига. Зараз продовжимо, давайте доєднаємо Георгія Туку, він заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій 16-19 років, з нами на зв'язку. Пане Георгію, ранок добрий вам. Добрий ранок. Ще, звичайно, обговорюємо результати нормандійської зустрічі. Зокрема, вже в парламент внесений законопроект про продовження закону старого про особливий статус Донбасу. Його ще на рік мають продовжити. Наскільки, на вашу думку, дієвим є цей документ? І що б ви, до прикладу, в ньому змінили, якщо вважаєте, що там є що?
Ну, по-перше, почнемо з того, що невідомо, який саме законопроект внесено, бо ну вчора ввечері, принаймні, бо на офіційному сайті Верховної Ради тексту, самого тексту ще не було. Угу. Був лише тільки номер і назва. А що мається на увазі під цим документом, на жаль, це далеко не перший випадок, коли так роблять «Слуги народу». Що стосується діючого закону, з моєї точки зору, він от з самого початку був мертво народжений, і він і не працював, і не буде працювати в такому вигляді, як він є. Якщо буде вибраний шлях продовження його дії, то це ну, лише тільки для того, щоб виграти час на розробку нового варіанту. Бо в тому вигляді, в якому він зараз прописаний, він не запрацює за будь-яких обставин. Так, ну тут же є резон тоді взагалі його, сенс його продовжувати. Чому не напрацювати новий документ? Тут починається дипломатична гра. Справа в тому, що за згідно мінських домовленостей, новий, якщо зараз вступати в перемовини щодо нового законопроекту, то він має пройти узгодження з усіма сторонами конфлікту. Мається на увазі і країни Європейського Союзу, тобто ОБСЄ, і Російська Федерація, і між іншим, в тому числі, так звані представники Луганської Народної Республіки Донецької. І іти таким шляхом, з моєї точки зору, це зараз при нинішніх обставинах, коли Україна перебуває, як сказав, в надто слабкому стані, ну, з моєї точки зору, це небезпечний і хибний шлях. Нас можуть примусити і будуть це робити, абсолютно я в цьому переконаний, вносити такі пункти, які неприйнятні для українського суспільства, що викличе просто, ну, м'яко кажучи, дипломатичним язиком напругу в суспільстві. Ну, дивіться, чи не основне питання, яке стоїть на порядку денному, коли Україна має отримати контроль над кордоном на окупованій ділянці до виборів чи після виборів? Як ви бачите, як буде розгортатися ситуація в цьому контексті? Позиція сторін залишається незмінною. Я не можу зрозуміти того підґрунтя, на яких підставах ми мали в країні таку велику кількість оптимістів, які просто на рівні релігії, без жодних пояснень і логічних якихось причинно-наслідкових зв'язків, вважали, що от зараз президент Зеленський з'їздить, побачиться один на один з Путіним і настане благоденствие. Адже позиція Росії, вона з 2014 року залишається незмінною. Перед візитом безпосередньо російські ЗМІ повідомили, що російська делегація їде заздалегідь відомими позиціями, і позиції ці будуть відстоювати жорстко. Тобто ні на які зміни, ні на які компроміси Російська Федерація ще не готова йти. Я не бачу поки що жодного зустрічного руху. А виконувати хотілки Російської Федерації для України це, ну, вибачте за такі гучні вислів, але смерті подобно. Ну і наостанок, пане Георгію, ви теж слідкували за всіма цими перипетіями перед зустрічю у Парижі, ну і загалом за самими перемовинами. От ви вважаєте, як ми привезли що, зраду чи перемогу? Про жодну перемогу я не можу казати. Я займав таку досить нейтральну позицію, очікуючи якихось деталей, але на жаль, з моєї точки зору, і наші представники нашої делегації, і наші коментарі, фахівці надто оптимістично почали волати одразу про перемогу. Я жодної перемоги там не бачу. Більше того, якщо полоненими, от обмін цими за узгодженими списками, пане Георгій. Це без жодних сумнівів позитив. Але разом з тим, по-перше, я давав багаторазово напередодні коментарі, між домовленостями на вищому рівні і реальною реалізацією цього процесу іноді лежить просто прірва. І хотів би зазначити, що мова йде в першу чергу, так як написано безпосередньо в комуніке, що мова йде про формулу всіх на всіх, починаючи з всіх встановлених на всіх встановлених.
І, на жаль, досвід наш української сторони свідчить про те, що такий прийом росіяни використовували багаторазово. Він полягає в тому, що у нас є свідчення чи то від раніше звільнених полонених, чи від родичів, чи від місцевого населення, що та чи інша людина перебуває в тому чи іншому місці. Коли українська сторона повідомляє про цю людину і виставляє її в списках на обмін з боку так званих проксі оцих формувань, окупаційної адміністрації, звучить теза про те, що такої людини в нас немає, і його доля нам невідома. Так як ми не маємо допуску до місць ув'язнення, і комітет Червоного Хреста так само позбавлений такої можливості, то перевірити це ніхто не може. І таким шляхом багаторазово блокувався фактично обмін всі ці роки. Дякую, пане Георгію, дуже, що доєднались. Георгій Тука, заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій, попередніх років доєднувався до нашої розмови. А давайте поговоримо, що, пане Олександре, про Крим. Бо Крим – це Україна. Держсекретар Сполучених Штатів Америки Майк Помпео під час зустрічі з очільником МЗС Росії Лавровим ще раз нагадав йому про належність півострова. Про це Помпео сказав під час брифінгу. Окрім того, коментуючи результати нормандійської зустрічі, Помпео зазначив, що пишається тим, що зробила теперішня адміністрація України для захисту суверенітету та безпеки своєї країни. Зі свого боку, Лавров заявив, що принципово важливо, що підсумковий документ саміту підтверджує непорушність мінських домовленостей і вимагає їхнього повного виконання. Тим часом Велика Британія привітала домовленості, досягнуті на зустрічі нормандійської четвірки в Парижі, і закликала Кремль виконати зобов'язання за мінськими домовленостями. Про це йдеться у заяві прес-служби посольства країни у Києві. Чинний голова ОБСЄ, міністр закордонних справ Словаччини Мирослав Лайчак також привітав результати саміту. Про це повідомляє прес-служба місії. Він висловив сподівання, що узгоджені кроки реалізують і вони стануть важливим внеском у врегулювання конфлікту на сході України та встановлення миру. Схвально сприйняв результати зустрічі лідерів четвірки генеральний секретар ООН Антоніо Гутереш. Він також закликав усі зацікавлені сторони і далі просуватися у напрямку розв'язання конфлікту на Донбасі, йдеться у заяві прес-служби ООН. Всі підтримають цю відлигу і це розблокування, всі висловлюють свою підтримку українському президенту, але ось щодо Криму. На загальному брифінгу в форматі чотирьох Володимир Зеленський озвучив, сказав, що Крим – це Україна, чого від нього чекала вся країна, але принципового обговорення цього питання, я так розумію, не було. Більш чи того, може, для Росії принципово є саме зняття санкцій, пов'язаних з Донбасом. Те, що з Кримом, це не настільки принципово. Ну, один із пунктів санкцій по Криму – заборону імпорту, експорту продукції, яка, наприклад, виробляється в Криму до країн Європейського Союзу. Ну, так, але цієї продукції і так, особливо вона там з Криму не йшла. Тобто, якщо знімається питання Криму, далі для Росії швидше за все сценарій розвивається через варіант, який свого часу був з країнами Балтії. Коли начебто ніхто не визнає, але по факту, формально юридично не визнає, але фактично визнають. Ну і тут історія пов'язана ще й з тим, що для Росії відпустити Донбас – це нічого не втратити. Абсолютно нічого. Кажуть, навпаки, деякі експерти ще й, знаєте, зекономити кошти. Ну, насправді, розумієте, там зекономлення коштів. Росія, коли внутрішню політику сповідує, вона ніколи не орієнтується на гроші. Ви ж подивіться, як фінансуються ці африканські держави, там, країни Латинської Америки. Це те саме, що було в Радянському Союзі. Да? Тут люди одягу нормально не мали, але зато фінансувалися там речі, які знаходилися, там, чи події, які знаходилися за 3-9 земель від Радянського Союзу. І це, до речі, теж дуже цікавий момент. От, фактично, коли в російських засобах масової інформації аналізуються події, вони завжди аналізують їх в країнах різних, там, чи європейських, чи в Україні, там, чи Сполучених Штатів Америки, вони завжди акцентують, що ці всі країни, вони користуються принципом економічної доцільності. Але як тільки обговорення відбувається внутрішніх питань і взаємовідносин вже зі своєї сторони, то тут виникають оці скрепи, да, духовні скрепи. То мені якраз от здається, що в цій частині там для Росії цих 1-3 мільярди – це абсолютно не сума. Це дійсно насправді абсолютно не сума. Тому що насправді це теж, до речі, одна з помилок, які в нас традиційно робляться,
говорить про те, що там економічна Росія слабка. Ну, нічого подібного. Економічна Росія дуже потужна. Дуже потужна. І так. Вона має префіцит бюджету більше, ніж бюджет України. Да, безумовно, що різниця між економікою України і економікою Росії це вона приблизно шо? Як вона вимірюється лише в одному. Це як різниця між як між водою і газованою водою, да, в газі. Але цей газ він має на сьогоднішній день дійсно принципово важливе значення. Так от питання якраз не в економічному чиннику, а далі в тому, що все-таки ну, Путіну важливо, щоб його сприймали як лідера над державою на тому самому рівні, якому знаходяться там Сполучені Штати Америки. І для нього він в його баченні, тільки зніметься питання Донбасу, далі це все буде там вже врегульовано. Питання Криму його не хвилює, він розуміє. Він розуміє, що, да, що питання, так він насправді... Це, знаєте, як от підкинута монета. Якщо ти її підкинув, вона вже там так чи інакше впаде. Так само і тут. Взявши його, там, чи там приєднавши його, там, варіант, яким би назад був він повернутий, ну от як це може бути зі сторони Путіна? Ну, то це все, це фактично, на цьому трималося дуже багато речей, так. На цьому тримався підняття рейтингу. Да, зараз, до речі, я дивився російські дослідження, величезне розчарування людей, і багато, не багато хто, а навіть більшість опитаних вважають, що це рішення воно не принесло тих позитивних там наслідків. Ну, ви розумієте, що соціологічні рейтинги і результат потім на виборах – це різні речі абсолютно, в Росії. Абсолютно. Ну, це ще з тим пов'язано, що там просто існує вакуум. Ну, тобто, якщо не Путін, то хто? І там немає реально. Який ви бачите існує? Політичний образ, виходячи з аналізу західних ЗМІ? От із тих висловлювань, які сьогодні і європейці, і в Сполучених Штатах висловлюють на підтримку нібито Зеленського, нібито України, але яким, чи повертається сьогодні світ обличчям до Росії в обличчі Путіна? Повертається теж. Путін завжди грає на факторі часу. Всі лідери світові йдуть. Останній лідер світовий, який міг тягатися з Путіним за часом перебування, це Ангела Меркель, вона вже теж йде. І він просто проблеми всі, які виникали в відносинах, просто пересижував фактично лідерів. Ну, правда, звичайно, на європейському континенті ще залишилася одна людина, яка довше, ніж він править, це Лукашенко, да? Але ну, ми ж розуміємо, що це вже не впливає. Бачимо, що зараз да. відбувається з Лукашенком. Але так от в цій частині, да, дивіться, Меркель іде, Макрон займає фактично позицію таку більш європейського лідера? Проросійського лідера в Європі. Да, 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 да. Великобританії, яка може бути союзником в тій частині, як постімперська країна, завжди між Британією і якраз Росією, потім Радянським Союзом, дуже складні були відносини. Ми б не могли розраховувати на Британію, але на Британію в них внутрішні дуже серйозні проблеми, їм зараз не до цієї всієї історії. Сполученим Штатам Америки тим паче. Тим більше. В них зараз, мало того, що відбулися ці всі записи, оприлюднення, але є ще фактор виборів. А я нагадаю, що вибори оці, це не просто вибори президента, одночасно повністю переобирається нижня палата і третина Сенату. Тобто всі угу. політики, за великим рахунком, вони просто занурені в вибори. І це не просто, це я ще раз наголошую, не просто там президент. Хоча і президент, це вже було б достатньо для того, щоб зосередитися на внутрішніх питаннях. А тут, по суті, таке тотальне оновлення влади. Тотальне оновлення. Юлія Смоловська, експерт міжнародних з нами на зв'язку. Пані Юлія, добрий вам день. Доброго ранку. Пані Юлія, як ви особисто оцінюєте реакції Сполучених Штатів, Британії, Генсека ООН, ОБСЄ на підсумки Нормандського саміту? Вони всі висловлюють нібито підтримку тому, що відбулось. Да? А у нас в Україні відбувається дискусія з приводу того, що ми привезли, перемогу чи зраду. В залежності від того, що сторони вважають результатом цих переговорів. Для більшості з міжнародних спостерігачів важливо, що сам факт зустрічі відбувся, лідери зустрілись і контакт персональний, принаймні, був встановлений.
Характер і якість цього контакту поки що залишається невизначеною, і сама сутність тих домовленостей, які є, так само будуть тестуватися часом. Скажімо, є більш короткострокові домовленості, які мають проявити себе до кінця грудня цього року, і вже відповідно від того, як вони будуть реалізовуватися, можна потім робити прогнози, чи будуть якийсь позитивний розвиток в напрямок тих питань, які залишилися без зміни позиції сторін. А я зараз маю на увазі повернення фактично контролю України над своїми кордонами, параметри проведення виборів на непідконтрольних територіях, і інші питання, стосовно яких сторони зафіксували поки що розбіжність в позиціях. Якщо ми подивимось на реакцію іноземних ЗМІ на те, що відбулося, хоча відзначається, що Зеленський проявив досить принципову позицію і зазначив ті принципові питання, які щодо яких Україна не буде йти на компроміси, оцінки спостерігачів все одно говорять про те, що це не означає, що є якийсь рух в сторону вирішення політичних домовленостей. Тобто не відбулося узгодження якихось параметрів політичного врегулювання. І саме це стримує західних обізрачів стосовно результатів цієї зустрічі. Ну, але якщо ось ще про аналіз західних ЗМІ, да, ось вони як оцінюють Володимира Зеленського, який не політиком прийшов на свою посаду, і ось вперше в нього такі перемовини, про що вони пишуть, наскільки він сильний і наскільки він відстояв нашу позицію, до прикладу, в порівнянні з президентом Порошенком, якого 3 роки не було зустрічі в нормандському форматі, до прикладу. Ну, тобто ми можемо говорити про позитивні оцінки сьогодні ЗМІ? Ну, давайте так, почнемо з того, що перші зустрічі Порошенка і Путіна, так само Порошенка давав сигнали щодо стійкої позиції України, окреслював червоні лінії, був якийсь певний контакт. Потім, коли стало зрозуміло, що позитивної динаміки очікувати не приходиться, ця лінія діалогу загальмувалася. І оскільки це тільки перша зустріч Зеленського і Путіна в персональному контакті, нам важко зараз говорити про те, яка буде динаміка через 4 місяці. Вона може бути точно така, яку ми спостерігали на початку контактів Порошенка і Путіна. Тобто вона може загальмуватися. Тому говорити про те, що Зеленський відіграв свою партію так, що зараз покладено початок конструктивному діалогу, поки що не приходиться. Це були б завчасні висновки, яких потрібно уникати. Дякую, пані Юлія, що доєдналась. Дипломатка, експертка з міжнародних питань Юлія Осмоловська була з нами на зв'язку. Ще одну тему пропоную вам, пане Олександре, тому що ви точно як юрист тут нам розкажете, чи є тут підстави вважати, що справа може бути перспективною, про справу нову чи до Петра Порошенка, да? Портнова. Державну зраду закидають Петрові Порошенку. Від Держбюро розслідувань відкрило кримінальне провадження. Слідчі доводять, що 5-й президент зрадив інтересам країни, коли підписав Мінські угоди 4 роки тому. Про це повідомила речниця ДБР Анжеліка Іванова. Адвокат Порошенка Ігор Голувань назвав справу політичним переслідуванням його клієнта і заявив, що вона може зашкодити встановленню миру на Донбасі і заважатиме подальшим перемовам Зеленського з кремлівським очільником. Підтримали колишнього президента України і деякі колишні європейські посадовці. Зокрема, екс-прем'єр Швеції Карл Більд порівняв Зеленського з Януковичем, за президентства якого у в'язниці була Юлія Тимошенко. Чергова справа проти Петра Олексійовича. Пан Портнов не покладає рук, да, пише про це в своєму телеграмі відкрито. Держбюро своїм часом теж на носі має велику реформу, має бути зміна очільника. Але справа, ну, досить серйозна, державна зрада за мінські домовленості. Чи бачите ви перспективу судову, ну, загалом, чи це як всі інші? В Радянському Союзі, коли не знали, що інкримінувати людині, завжди інкримінували хуліганство. Ну, хуліганство – це не держзрада тут. Ні. Коли в нас останні 5 років, якщо теж не знали, що людині інкримінувати, завжди державну зраду інкримінували. Дуже це складна стаття. Чому? Вона в різних формах і вона достатньо абстрактна. Да, є речі, які в межах цієї статті форми злочину, які зрозумілі. Ну, наприклад, ця стаття передбачає перехід
набіг ворога. Таке формулювання там і вживається в статті «Державна зрада». Ну, там це зрозуміло. А в інших, там, чи шпигунство, це ж може бути державна зрада у формі шпигунства. Тобто тут все ясно. А в інших варіантах, ну, це дуже такі абстрактні речі, і вони складно доводяться. І є ще один аспект. Це все-таки має бути форма умислу. Тобто, навмисно. Довести, що це Порошенко робив якісь такі речі навмисно, дуже проблемно. Розумієте, одна річ просто... І ще один аспект. Ми перебільшуємо значення, коли просто вносяться відомості до реєстру досудових розслідувань. Ну, за будь-яку заяву. Ну, це ж підхоплюють ЗМІ, ви ж да, ну, так, давайте, я не знаю, там, я напишу заяву про на когось, абстрактну людину, про те, що вона вбила Понтія Пілата, я не знаю, або Юлія Цезаря, або ще когось. Зобов'язані будуть відповідні органи зареєструвати. Питання просто далі вже. От далі це вже цікавіший момент. Вручення підозр, наприклад. Але в наших умовах скільки підозр вручалося, скільки після цього було доведено до стадії обвинувальних актів. А якщо ще далі піти, а скільки було вироків? Ну, тут, бачите, яка цікава справа, що скільки, 13, да, справ зараз у ДБР відкрито? Я вже не слідкую, чесно кажучи. Вже, там, да, там вже дуже багато, але в багатьох Петро Олексійович проходить як свідок. Але з'явилася така інформація, і вчора деякі народні депутати на певних ефірах підтвердили, що на внутрішніх зборах фракції йшла мова про готовність вносити подання про зняття недоторканності з Петра Порошенка. Ну, це такий дуже формальний момент. Все рівно до Нового року нічого по цим справам не буде. Скільки вже залишилося? З Нового року для чого це? Ну, тобто це вже... З Нового року? Навіщо? Я і питаю, навіщо це робити, якщо з Нового року... Створити інформаційний... Немає... Так, от тому теж і питання. Створити інформаційний... Ну, я, розумієте, я тут інше думаю. Це за кого треба мати виборців, щоб на цьому хотіти ще якісь додаткові собі створювати піар-дивіденди? Ну, але дивіться, ну, посадки ж були обіцяні, було ж вся країна в бікбордах була, що посадки будемо. Посадки, люди ж очікували, що кого, попередників будуть правильно саджати. Ну, так, да, в нас люблять, знаєте, в нас просто в суспільстві є оцей момент, даремно кажуть, там, зрада-перемога, да? Оцей момент зради постійної. Я б навіть сказав, ну, вибачте мене за слово, але ненависті до політичного класу. Пануючого, він нас існує. І тому і більш того, він завжди підігрівається опозицією, але опозиція забуває про те, що ви потім прийдете до влади, і це так зміниться. Само цей маховик він буде вже проти вас розкручуватися. Ну, от зараз поки це не критично, тому що є якісь такі речі, які пов'язані все рівно з і накатом, і з певними правильними кроками. І вони дають певні свої дивіденди, але. Ну, ви знаєте, не можна весь час на одній історії думати, що тобі весь час це буде допомагати. Це, знаєте, так як спортсмен. Він повинен змінювати програму своїх тренувань. Якщо він не буде змінювати, то він віпереться в плату. Ну, і на цьому все зупиниться. Ну, пане, чи є у вас сумніви, що знайдуться голоси? Бо мені здається, що на весь парламент в 400 з гаком душ голоси на зняття недоторканності з Петра Олексійовича можуть і знайтись. Ну, знайдуться, але це тільки буде плюс Петру Олексійовичу, насправді. Да? Чому? Це мені здається, що це в якійсь мірі може підняти, незначно, знову ж таки. Але дасть привід можливо, говорити, що говорити це розправа. Політичні переслідування. Я просто не можу зрозумітися. От сьогодні у нас з вами яке? 11 число. Що це міняє? Якщо з Нового року, фактично, що запрацює процедура по зняттю недоторканності, про відміні її, верніше. Я дякую вам, пане Олександре, що ви були нашим гостем у цій годині Етерній. Нагадаю, Олександр Москалюк, кандидат юридичних наук, був нашим гостем. Наша Етерна година добігла кінця, але лише ця. Через 15 хвилин ми з вами зустрінемось знову. Поки дивіться новини на четвертому, не перемикайте і будете у курсі останніх новин. Дякую, що ви з нами. Ми будемо оперативно вас повідомляти про останні події, новини, які відбуваються у нашій країні. До зустрічі!